Думали, як краще вийшло, як завжди. Рефінансування минулої п'ятниці трьох українських банків на 3,8 мільярда гривень на безпрецедентний річний термін мало б підтримати реальний сектор економіки. Натомість похитнуло стабільність на валютному ринку, визнають у НБУ. Кілька ігроків на банківському ринку ту ліквідність, яку вони отримали від нас банка, вони кинули на валютний ринок. Був дуже великий спрос на валюту, потім некоторые обменные пункты, понимая, что можно заработать, начали сдерживать продажу валюты. Хто саме розхитав ситуацію, НБУ знають, але назви фінустанов не розголошують. Кажуть, конфіденційна інформація. При цьому жодним нормативним актом не передбачено відповідальності. У Нацбанку обіцяють винних таки покарати, але того, що ситуація не повториться, не гарантують. Більш того, 5 вересня на засіданні Рада НБУ рекомендувала і у 2013 році продовжити практику так званих «довгих грошей». Ідея Національного банку заключається в тому, дати длинні гроші. Потому что год, понятно, что это не 3, не 5, но это длинные деньги. И, естественно, банк, располагая таким ресурсом, он, Национальный банк, помогает как раз тем банкам, которые пытаются кредитовать реальный сектор. У НБУ озвучують статистичні цифри. За 10 місяців цього року притік валюти сягне близько 10 мільярдів доларів. Вже більше року в Україні зменшується показник інфляції. ВВП росте. Тож гривня має бути стабільною. Об'єктивно предпосилок для різкого обесценення нет. Поэтому, если мы увидели всплеск во вторник, в среду, это не значит, мы не должны это интерпретировать, что подобная ситуация будет наблюдаться и на следующей неделе, и через две. Представники ж деяких комерційних банків взагалі у стрибках курсу звинувачують громадян. Когда украинец покупает доллар, мы понимаем, да, он инвестирует деньги в чужую ценную бумагу. Загалом банкіри одностайні. За кілька днів валютний курс гривня-долар врівноважиться. Це ж підтверджують і в уряді. Оксана Плаушевська, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».